3 вересня близько 20-ї поблизу Тисячки сталася аварія. Наші журналісти були єдиними представниками ЗМІ на місці подій. За словами свідків, хлопчик переходив дорогу разом з мамою на зелений сигнал світлофора. Автомобіль «Фольксваген» на великій швидкості збив дитину та врізався в огорожу. Машина їхала на червоне світло. Коли вже включився зелене світло на пішохідному переході, і троє людей переходили, дитина просто йшла перша, він її збив. А він просто їхав, він не зупинявся, нічого. Машина просто їхала собі. Вона, виходить, збила дитину, дитина відлетіла, і вона врізалася в паркан. Люди розповідають, «Фольксваген» їхав на великій швидкості і не зважав ні на зебру, ні на людей. Этот летел, глухой удар, мальчишка падает, этот въезжает сюда, мама над ним, как упала над ним, мальчишка плачет. Долго очень ждали, ждали скорую, как бы больница рядом, хочется, чтобы это быстрее какая-то помощь, никто первыми навыками же не обладает. Говорят, давайте отвезем в больницу, а куда его везти, если поднимать его страшно, никто ж не знает, какие там травмы могут. Вот тут и все. Этот снял сразу же с... номера, уже сюда подъезжали, подъезжало какое-то БМВ, и у него эти номерные знаки забрали. А, так вони вже забрали? Уже какой-то юриста сюда подходил, он ему уже рассказывал, советовался. Полиция на месте пригоди подробиць не коментувала. Я даже не знаю, только сам приехал, охраняю место події. А что за водій? Скільки років? Молодой, по-моему, как насколько я знаю. На якій швидкості їхало авто, про це 18-річний водій говорити з журналістом відмовився. Чому ви не можете коментувати? Тому що, я ще раз говорю, отойдіть від мене, хорошо? На якій швидкості ви їхали? Слушайте, ви що, прикалуєтесь з мене? Я не прикалуюсь. Так отойдіть від мене, я говорю. Я не хочу з вами общатися, дівчина. Як стало відомо, дитину на переході збив Марк Шевчик. Син Дмитра Шевчика – гендиректора центрального комбінату групи «Мединвест». Його 2 тижні тому президент представив кандидатом у мери Кривого Рогу від «Слуги народу». У день аварії лікарі швидкої попередньо повідомляли – стан дитини нормальний, травми неважкі. Дитині хлопчику 11 років, але він не важкий. У нього швидка допомога поставила, можливо, закритий перелом лівої плечової кістки під питанням, а то множинні забої і садна кінцівок. Пізніше стало відомо, що дитина в результаті аварії отримала закриту черепно-мозкову травму, закритий перелом скроневої кістки, перелом внутрішньої пластинки сигмовидного синуса, забій головного мозку, гематому потилиці, закритий перелом лівого плеча, забій грудної клітки та забій таза. Дитина в п'ятницю 4 числа була скорою допомогою переведена в обласну дитячу лікарню. На момент переводу состояние стабильное, соответствует тяжести полученных травм. Ребенка перевели в нейрохирургическое отделение для дальнейшей тактики и выбора методов лечения. Лише через 2 дні, коли новина про аварію за участю сина потенційного кандидата від «Слуг» розлетілася ефіром, факт підтвердив і сам Дмитро Шевчик. Має свою версію подій. Мій син Марк уникав зіткнення з авто, не впорався з керуванням і виїхав на пішохідний перехід. Машина зачепила Сашу. Дитина постраждала. Марк не ховався і не збирався тікати з місця ДТП. Він викликав швидку допомогу, був абсолютно тверезий і пройшов медичний огляд. Співпрацював з поліцією. Недоброзичливці кажуть, що я намагався зам'яти, приховати, відмазати. Це не так. Ситуацію широко коментують політологи та громадськість. Ми вже звикли до того, що живемо у феодальній країні, де нащадки феодалів ведуть своє мажорне життя, іноді вбиваючи чернь в ході задоволення своєї пристрасті до гострих відчуттів. Адреналіну їм не вистачає. Не скинули енергію молодецьку за фрезою і верстатом на заводі. Ось і компенсують це швидкою їздою. Наразі по даній справі відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинили потерпілому тілесні ушкодження середньої тяжкості. Поки триває досудове розслідування, користувачі мережі не стихають. Чому він з машини номери зняв? Чому він помічників викликав? Чому проїхав на червоне світло світлофора із великою швидкістю? Оце читаю коменти. І більшість бажає хлопчику одужання. І все. А де бажання правосуддя над винним у травмі хлопчика? Навіщо йти від зіткнення з авто на червоне світло світлофора і збивати людей, які переходять на зелений, якщо можна було просто зупинитися перед стоп-лінією?
З кожним може трапитися. Від цього ніхто не застрахований. Все буде добре. Здоров'я Саші і швидкого одужання. Олена Павловець, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Цей день.